Ігор Григорян – водій вантажівки. Саме він одним із перших помітив дітей на воді. Зупинившись, відразу рушив на берег та спробував зайти на лід, але двічі провалився по коліна. Зрозумів, що треба щось робити з цими справами. Зрозумів, що потрібно щось робити з цими справами. Спочатку хотів по льоду до них дістатись, спробував, але майже відразу провалився. Зрозумів, що треба діяти по-іншому. Та зробивши із підручних засобів ременів для стяжки вантажу довгу мотузку, закинув її. Коли витягував дітлахів, до допомоги вже долучилися місцеві жителі, тож рятували всі гуртом. Два брати, Михайло та Руслан Шеремети, пішли прогулятись до лиману. Там побачили зграю лебедів. Птахи були далеко від берегу, тому хлопці пішли по кризі. Ми гралися і побачили, що біля мосту було дуже багато лебедів. І ми пішли до них. І потім мій друг вирішив піти до мосту. І там було ще більше лебедів. Ми пішли сюди, побачили, що під нами тріскається лід, і ми під нього падаємо. Спочатку мій друг. У нього під ногою тріснув лід, і пішло під нами все. Моєму братові було по шию, а нам от посюди. Я діставав ногами до землі. Я допомагав спершу друзям, щоб вони вилізли, а потім я. Коли Ігор Григорян витягував дітей, йому на допомогу приєдналися місцеві жителі, які їхали повз. Вони забрали дітей та відвезли до Коблівської амбулаторії. Стан був нелегкий, діти невідомо скільки провели в воді, не менше 15-20 хвилин, тому що вже було видно наслідки охолодження. Занесли дітей, роздягли, заносили вручну, діти самі йти вже не могли. Одна дитина була край тяжка, можливо, є в дитини проблеми з серцем, але синьо-носогубний трикутник був. Тобто дітей розділи, всі дружно розтерли, і так як ми без дозволу батьків не можемо багато вводити медикаментозно, єдине, що ми зробили, це обезболили дітей. Обезболили, порозтирали і одягли речі. На питання, чому діти гралися, а не були на заняттях в школі, батько відповів, що в закладі вимкнули світло і дітей відпустили додому. Вони попросилися, мама, йдемо гуляти. Вони попросилися у мами погуляти, мама відпустила. У нас якби 5 дитячих майданчиків, вони завжди біля будинку граються. Думали і цього разу пішли на майданчик. Якщо б знали, куди пішли, не відпустили б. Про те, що діти провалилися під лід, Михайло Шеремет дізнався від сімейного лікаря. Мені одразу почало серце боліти. У мене відразу почало серце боліти. Потім наш сімейний лікар зателефонував. Відразу взяв одежу, побіг туди швидко, переодягли їх і далі у Березанку, у лікарню. У лікарні сказали, було переохолодження, можуть бути наслідки, кашель, застуда. А в цілому все нормально. Діти взагалі ні в якому разі не повинні на льоду бути самі без супроводу батьків. Ми розуміємо, що зараз є і хтось катається на коньках, але у нас то відлига, то мороз. І бути впевненими, що лід міцній, ніяк не можна. Більше не будемо слухатись друзів, будемо завжди слухатись батьків. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаївщина.